Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про молодіжний центр Дніпра, який пройшов у проєкт «Молодь тут». Створи простір молодіжних перспектив у своїй громаді. Стартують безкоштовні корисні заходи для молоді Дніпра. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії керівник молодіжного центру Дніпра Рафаель Кіжнер та голова медіавідділу молодіжного центру Дніпра Наталія Куліді. Вітаю вас. Пане Рафаелю, розкажіть, будь ласка, що це за проєкт, як вдалося у нього пройти, чи важким був відбір? Насправді, наш шлях як молодіжного центру Дніпра до цього проєкту розпочався ще в січні цього року, коли вперше побачили цю заявку і подумали, що коли проєкт від IREX-у, Інституту наукових досліджень в Україні, має таку назву, проєкт «Молодь тут, створи простір молодіжних перспектив в своїй громаді», це саме для нас. Бо хто, як не ми, має це робити у Дніпрі. І що найцікавіше, навіть на сьогодні вже більшість членів команди не брали участі в першому тоді заповненні заявки на цей проєкт, а долучились по ходу реалізації, до давання певних моментів до цієї заявки. Але ту першу заявку ми зібрались написати, 15 січня був дедлайн подачі цієї заявки, а ми 13-го її тільки побачили, хоча IREX її оголошував за місяць до того. І 14 січня ми в молодіжному центрі Дніпра на перемозі зібрались всім колективом, оголосили робочий день і всі дружньо почали писати цю заявку. І, на жаль, веселі кроки, можна сказати, до заявки. Так, але, на жаль, сталася в цей день трагедія у Дніпрі. 14 січня на перемозі ця взагалі сумна новина, яка відбулася от саме в цей день. І ми залишили цю заявку і поїхали туди ближче, в дитячо-юнацький центр «Штурм», організовували там пункт прийому постраждалих, облаштовували місця для ночівлі і так далі. Потім, повернувшись в неділю, коли вже все було організовано в «Штурмі» і там працювали представники центру, ми зрозуміли, так ми ж заявку цю не відправили. Подивилися, що нам не вистачає деяких ще пунктів, додали буквально декілька рядків і надіслали. Це була перша заявка до великої міжнародної організації молодіжного центру Дніпра. Навіть деякі колеги казали, ну, нам треба спробувати написати щось на 2000 гривень, виграти його, зрозуміти, як це працює. І я тоді сказав, ні, будемо робити одразу те, що маємо робити в принципі. І буквально за декілька місяців надійшла відповідь, що вітаємо, хочемо з вами поспілкуватися наживо, зробити таку конференцію з колективом, дізнатися, хто чим займається тощо. І після вже цієї онлайн-конференції нам повідомили, що ми все-таки стали одним з просторів, взагалі їх 13 по Україні, які увійшли до третьої когорти учасників цього проєкту. І вже згодом, спілкуючись з представниками проєкту, з організаторами, ми дізналися, що в цілому для організації Дніпропетровська область не є пріоритетним регіоном через безпекові причини. Але от наша команда своїм спілкуванням і натхненністю цим проєктом довела, що ми заслужили право стати одними з 13 центрів. І принагідно хочу помітити, що ми, в нашій Дніпропетровській області це аж два простори, в Дніпрі та Кам'янському, тому наша область є таким певним маркером молодіжної роботи в Україні. Отак, крок за кроком, майже рік йшли до цієї мети. Цікаво також, з яких етапів складається сам проєкт, що в ньому буде? Безпосередньо на початку ми заповнювали дуже довгу заявку, адже цей проект фінансується за рахунок коштів державного бюджету Сполучених Штатів і має дуже багато вимог щодо політик, які має наша організація, щодо вимог фінансової звітності тощо. І от Наталя дуже багато працювала разом з представниками нашої команди, щоб подати всю цю звітність, відзвітувати про всі навчання, про всі заплановані заходи. Навіть мали зустріч, на якій обговорювали, а чи безпечно взагалі сьогодні проводити заходи у Дніпрі, чи є укриття тощо. І саме зараз, вже майже тиждень, як ми переходимо до реалізації цього проєкту, я думаю, Наталя детальніше розкаже про кожен з напрямів. Так, пані Наталя, зрозуміло, що робота була кропіткою, але ви все ж таки це зробили і вже стартували певні заходи. Тож, які заходи розпочинаються на базі молодіжного центру Дніпра?
Трошки закінчу думку Рафаеля щодо етапів. Так, у нас був підготовчий етап до активної фази, коли ми підготували всі документи, так, готували свою роботу. Наприклад, завдяки цій програмі ми маємо величезний план на рік з усіма заходами, які ми плануємо впровадити. Також ми маємо детально розписані тижні нашої роботи. От, і коли ми все це нарешті узгодили, а нам, до речі, в цьому всьому допомогла менторка, ми тепер маємо менторку, яка нас веде за собою, відповідає на всі наші питання, допомагає нам робити всю цю звітність. Ми нарешті від так, менторка. Да, від програми. Ми нарешті переходимо до активної фази. Це заходи, частково заходу, бо в принципі це є робота команди МЦД над собою. Так, в нас стартують заходи. Що це за заходи? Їх 4 напрямки. Перший напрямок – це медіаграмотність та протидія кібербулінгу. Це групові заходи, куди може прийти молодь за власним бажанням послухати, як протидіяти, як боротися з фейками, які є маркери. Це перший напрямок. Другий напрямок – це соціальна згуртованість. Це такий дуже великий обсяг інформації про те, як нам бути згуртованими, які є техніки, як нам об'єднуватися, як зробити так, щоб всі члени суспільства були включені. Це теж групові заходи та індивідуальні. Також у нас психосоціальна підтримка – це робота з психологом. Тобто хлопець, дівчина може прийти, попрацювати з психологом як в групах. Наприклад, зараз у нас вже стартували групи з психологом щодо роботи з травматичними подіями, роботи зі стресом. Наприклад, які є прості техніки, щоб позбавити там своє тіло наслідків стресу, що там швидко якось собі допомогти. Тобто це вже стартувало. Також будуть індивідуальні консультації з психологом. Просто пишете на сторінку молодіжного центру Дніпра, ми вас записуємо. От, це третій напрямок. І четвертий, здається, як один з найголовніших для молоді, це кар'єрне консультування. Тобто, як правильно скласти своє резюме, а що туди вказати, що не вказувати, як правильно спілкуватися з роботодавцем, з яких етапів буде складатися співбесіда, наприклад. Це теж як групові, так і індивідуальні заходи. По індивідуальним заходам, тобто, ви просто пишете нас, ми вас зв'язуємо з нашим кар'єрним консультантом, і ви там проводите якийсь час, розв'язуєте свої питання. Якщо це групові, просто приходьте на будь-яку подію, де будуть вчити розбирати ці пункти. Це абсолютно безкоштовно. Тобто тут ми відкриті абсолютно для кожної молодої людини. От, просто для цього потрібно знайти наші соцмережі і написати нам. Також у нас є анонси в соцмережах, можна ставити плюсики, можна репостити. Тобто ми взагалі дуже чекаємо кожну молоду дівчину, молодого хлопця, щоб допомогти їм розв'язати якісь внутрішні проблеми чи питання. Щоб потрапити на ці заходи, треба записатись заздалегідь, як ми зрозуміли, вас шукати Молодіжну раду Дніпра, так? Молодіжний центр Дніпра у соцмережах, і там вже заявки подавати на участь, так? Так, ми анонсуємо всі заходи. Також можна, в принципі, якщо ви не хочете шукати, де там той анонс лежить, просто написати нам в Дірект, або це, якщо це Фейсбук, то месенджер, ми просто відповімо, коли найближчий захід. Також, якщо це вам є бажання саме про індивідуальну консультацію, теж просто написати, і ми сконтактуємо з консультантом, щоб вже разом домовлялись про зручний час. Пані Наталі, ви зазначили про 4 напрямки. Цікавить також, що таке ГРСІ напрямок і для чого він потрібен? Так, завдяки цій програмі ми розпочинаємо роботу за цим напрямком. ГРСІ – це гендерна рівність та соціальна інклюзія. Що це значить? Це значить про те, що ми будемо намагатись включити у свою роботу максимальну кількість молоді, яку раніше не включали. Наприклад, хто це може бути? Це молодь з інвалідністю. Це представниці з ЛГБТ-спільноти. Часто вони залишаються не включеними взагалі в процес прийняття рішень або в якісь там соціальні зміни. Також це молодь з числа ВПО, да, тому що не завжди хлопці та дівчата, які втратили свої домівки, переїхали у таке велике місто, як Дніпро, не завжди знають, як їм розвиватися. Да. От, і, в принципі, всі ті, на яких часто
для яких часто не було, може, чи то окремих заходів, чи то спільних заходів, чи вони не знали, що відвідувати. Тобто в нас вже розписаний ГРСІ-план на рік для того, аби максимально включити всю цю молодь. В нас будуть заходи спрямовані для того, щоб вони там прийшли до нас, щось зробили. От, також, наприклад, для молоді з інвалідністю ми будемо готувати серію відео, так, про молодіжну роботу. Також по плану ми будемо створювати бібліотеку з аудіокниг, для, наприклад, для хлопців та дівчат, які мають порушення. Вади слуху. Так. Тобто з цим теж будемо працювати. Також в нас такий дуже великий план, наприклад, створити телеграм-канал, який теж буде зроблений з врахуванням потреб молоді з інвалідністю, тобто там будуть аудіоповідомлення, або, наприклад, буде візуальна доступність. Тобто ми от маємо такий великий-великий план, щоб максимально охопити ту молодь, з якою раніше не працювали, або яка мінімально була включена в нашу роботу, тому що важливо, аби кожна молода людина знала про те, що в неї є можливість щось змінювати в суспільстві, незалежно від того, хто вона і звідки вона. От цікаво також, обираючи ці заходи і плани заходів, напрямки, від чого відштовхувались, на що зважали в першу чергу? В залежності від напрямку. Тобто ми загалом, наприклад, якщо говорити там про психологічну студію, ми зважали на той стан, в якому ми зараз всі перебуваємо, тому ми почали саме в цьому напрямку працювати з травмою та стресом, да, тому що все одно все, що відбувається в нашій країні, воно накладає якісь наслідки, да, на молоду особу, тобто працювати з цим. Кар'єра теж обирали ті питання, які найчастіше турбують молодь, да, це може якісь перші кроки, да, це те, що ми, може, іноді, коли нам там, не знаю, 10, 15, 20 років, ми не питаємо або боїмося спитати батьків, або, може, батьки вже насправді не пам'ятають, як вони влаштовувались на першу роботу, так? Якщо це от соціальна згуртованість, це якраз от можливість згуртувати молодь, тобто об'єднати її, консолідувати, тому що це дуже важливо в наш час об'єднуватись, коли ворог хоче нас розділити, тобто на це зважали. Що залишилось? Ну, медіаграмотність і протидія кібербулінгу – це теж про боротьбу з тим, як на нас і на наше суспільство може впливати ворог, як розрізнити фейки, як зробити так, щоб якісь дії ворога там в інформаційній площині не впливали на молоду людину, що робити, якщо ми не впевнені, і, там, яке джерело інформації. Тобто, ну, такі, здається, що досить… прості напрямки, так, але зрозуміло, щоб в кожному з них розібратись, потрібен час, і ми хочемо, щоб наша молодь, яка ходить до нас і яка буде ходити, вона на цьому розумілася. Хочемо полегшити її життя, щоб вона була підкована в різних сферах, щоб вона психологічно себе гарно відчувала, тому що це теж важливо, так, і щоб вона заводила друзів, можливо, якісь контакти для того, аби ті, можливо, полегшили її життя в майбутньому. Зважали на актуальність та потреби саме молоді в наш час, це сьогодення. Пане Рафаелю, наскільки змінюється молодіжний центр Дніпра завдяки оцій програмі, що ми почули? Найголовніша наша задача – це показати нашим працівникам, членам команди молодіжного центру, що вони в першу чергу не працівники комунального підприємства чи звичайні менеджери, вони не мають відповідати тільки там за бронювання зали чи організацію якогось заходу, а вони є молодіжними працівниками цілої громади. А враховуючи, що з 13 громад, які беруть участь в цій програмі, Дніпро, певно, є найбільшою громадою, і в Дніпрі проживає майже 300 тисяч молоді, в багатьох громадах нема стільки населення навіть загалом, то для нас це велика відповідальність, яку відчуває на собі кожен відповідальний за певний напрям. Адже наша задача – донести ці можливості не тільки тій зацікавленій аудиторії, яка завжди з нами працює, відвідує наші заходи, але й тим представникам молоді, звичайним студентам, учням, громадським діячам чи навпаки тим, хто не є активним, що є такі можливості, які надає молодіжний центр за підтримки такої програми. І на сьогодні наші члени команди вже загалом почуваються себе зовсім інакше. Кожен відвідав навчання в Києві, у Львові, в Луцьку, де найкращі тренери України розповідали про те, як краще, як правильніше висвітлити свій напрям, як працювати з цільовою аудиторією. Взагалі,
ми розуміємо, що, наприклад, психолог, так, це професійний фахівець, але кар'єрне консультування, соціальна згуртованість – це ті напрями молодіжної роботи, які в собі розвивали наші члени команди. І сьогодні вони вже підготовлені та навчені для того, аби надавати таку професійну допомогу і чекають на наших учасників. Дякую. Пані Наталю, що ще заплановано на рік у межах цієї програми? Чим ще можете здивувати і захопити нашу молодь, корисного їм представити, надати? Так. У нас, окрім того заходу для молоді, в нас ще буде кілька важливих заходів саме для молодіжного центру Дніпра. У нас буде стратегічна сесія, вона запланована в наступних етапах провадження проєкту. В нас буде там і публічний звіт, тобто все-все-все таке, що допоможе нам виробляти свою сталість і бути впевненими там в своїх кроках. Також, що важливо, наприклад, також для молодіжного центру, що нині наші норми роботи, вони як молодіжна робота, підганяються до норм, які є в європейських країнах і в країнах, наприклад, Сполучених Штатах. Це дуже круто. Наприклад, у нас є тепер політики рівності, політики захисту даних, тобто велика-велика така кількість документів, які регулюють нашу роботу. То, і це значить, що вони захищають не тільки нас, а й наших учасників та учасниць, які приходять до нас. Тому наша робота, вона, в принципі, молодіжна велась дуже давно, але тепер завдяки підтримці менторки, завдяки тому навчанню, ми, так би мовити, ростемо завширшки. І це допомагає нам краще будувати свою роботу з молоддю, яка приходить до нас. Також важливо пам'ятати, що окрім цієї програми, в нас є ряд заходів, які ми проводили і проводимо завжди. В нас є велика кількість тренінгів, розмовних клубів. Наприклад, завтра в нас пройде воркшоп з фото-відео та журналістики, які можуть відвідати будь-яка молода людина, хлопець, дівчина, без різниці. Вже завтра о 10:30 будемо всіх чекати. І, в принципі, ми чекаємо всіх на наших сторінках, а всі анонси ми завжди там публікуємо. І будемо дуже вдячні новим обличчям, які ми зможемо побачити. Дякуємо за запрошення, дякуємо за анонс. Хотіли щось додати? Хотів би запросити так. Всіх на соціальні сторінки молодіжного центру Дніпра. Там є вся інформація, команда працює для того, аби кожен охочий зміг долучитись до наших активностей. Тож запрошую, будь ласка. Дякую. Нагадуємо, сьогодні говорили про молодіжний центр Дніпра, який пройшов у проєкт «Молодь тут. Створи простір молодіжних перспектив у своїй громаді». Стартують безкоштовні корисні заходи для молоді Дніпра. В гостях нашої студії були керівник молодіжного центру Дніпра Рафаель Кіжнер та голова медіавідділу молодіжного центру Дніпра Наталія Куліді. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.